Історія із вирубуванням дерев розпочалась ще місяць тому. В листопаді місяці поточного року жителі села до мене звернулися про те, що на автомобільній дорозі, яка йде до села, вирізаються дерева. Дерева продуктові, тобто дерева цінних порід, які не мішають проїзду автотранспорту. Громаду села обурили такі дії, адже замість того, аби зрізати аварійно небезпечні дерева, які було зазначено, у проханні до служби автомобільних доріг вирубувати почали хороші насадження. Сільський голова звернувся до правоохоронних органів і вируб призупинили. Виявляється, лише тимчасово. Дійсно, вже вчора люди вийшли на дорогу, аби зупинити, на їхню думку, незаконне вирубування дерев і були готові перекривати трасу у напрямку Вінниці. Пообіщали нам, що вже все, прикриття не будуть різати. Два дні не різали, сьогодні п'ять почали різати. І берези, такі красиві березові дороги. Ну як же ж само, ну як до такого рідійства дійти? Машини круті були, приїжджали, забирали ліс. То не дрова були, а матеріал був. 150 акацій, представте собі. Та заступник керівника Хмельницької райдержадміністрації, котрий навідався до людей, запевнив, дерева вирубувати не будуть. І справді роботи припинили. Жителі ж Давидківців хочуть, аби тепер їм компенсували нанесену шкоду. Ми хочемо подати документи, перерахувати ці всі збитки, які зробили от, ці лісоруби, так звані, і подати на те, щоб відшкодували нам шкоду. Аби розставити всі крапки над «і», за коментарем ми звернулись до служби автомобільних доріг у Хмельницькій області і отримали чітке пояснення. Територія, на котрій вирубували дерева, належить службі автомобільних доріг. І до структури неодноразово надходили звернення від Давидковецької сільської ради про необхідність розчистити цю ділянку. Перше з яких було ще у 2011 році. І ось тільки в поточному році вдалося розпочати ці роботи. Пояснюють цю затримку відсутністю спеціально навчених людей. Наші філії ДП Хмельницького облавтодору не мають змоги таку роботу виконувати самі. Оце потрібно мати дозвіл на виконання робіт пильщиків, які проходять навчання. У нас цього немає. В нас зараз працюють підрядні організації сторонні, які можуть цю роботу виконувати. І відповідно, ми винайшли таку можливість виконати прохання людей сільської ради. Тому й знайшли підрядника серед приватних фірм, котрий взявся за вируб дерев. Та от тільки місцеві жителі обурились роботою підрядника. Кажуть, зрізають дерева для своїх особистих потреб. Ріжуть вони їх на діловий ліс по 4 метри і транспортують на транспорті, грузять вечорами і увозять. Непонятно, в якому направленні. Значить, громада це все збунтувалася і зараз піднялись, пішли на дорогу. Натомість представник обласної служби автомобільних доріг стверджує, дерева вирубують за зазначеними державними стандартами. І сільський голова був повідомлений про це. Службою доріг було написано лист на звернення депутатів сільської ради, що дерева вирізаються відповідно до їхніх звернень і відповідно до наших нормативних актів. І людям все роз'яснявся. Я сам зустрічався з головою сільської ради, і він, в принципі, погодився. Тож, чому склалась така ситуація, у службі автомобільних доріг не розуміють. Та все ж вирубування припинили. Якщо ж роботи відновляться, то жителі Давидківців переконують, готові вдатись до радикальних заходів.